Довгоочікувана мить, і автобуси з нашими бійцями заїжджають до рідного міста. У близьких та рідних сльози радості на очах. Керівництво дякує за виконану з честю чоловічу роботу. Усталі, звісно, дуже. І дуже раді, що ми повернулися додому. Раді бачити рідних людей тут, які зустрічають нас. Раді, нарешті, почувствувати рідну землю. А так, всі здорові, всі живі, все нормально. В Сумах війна не чувствується, не чищається. Це відбувається десь далеко, щось нереальне, як будто б не в нашій країні. Попадаєш туди, все це чувствуєш на собі. Дійсно, це війна, дійсно, це взриви, це смерті. Хочеться, щоб це скоріше прекратилося. Нельзя так жити, нельзя так, щоб довго продовжалося. Роботи вистачало. Охорона громадського порядку, огляд автотранспорту на предмет перевезення зброї, протистояння бандитським угрупуванням на Донбасі. Дуже переживала, кожен день Бога молила, щоб повернувся живий-здоровий, щоб все добре. Тим більше у нас маленькі дітки, тому пускай воспитують. Нас двоє, 9 місяців. Да. Саша і Маша. Кормілець нам нужен, тому добре понемножку, чуть-чуть защитив тепер. Пускай дом захищає. Після 10-денної відпустки міліціонери повернуться до звичної роботи на Сумщині. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю ОМВС України у Сумській області – АТВ.